Жодних попередніх висновків я б не поспішав робити, але настрій у нас досить серйозний, тому що це вже останнє китайське, скажімо так, попередження або виклик, тому що ігнорувати діяльність Комітету з питань національної безпеки і оборони – це занадто легковажно для будь-якої посадової особи. Чи будете ви викликати на комітет самого генерала Муженка? Так. Він буде 23-го числа? Він викликаний. Я не готовий казати на 100%, тому що я вже кажу, що декілька разів він ігнорував виклики. Він викликаний знову. Будемо дивитися. Ну, а які от зараз по вчорашній операції, пане Юрію, можете також долучатися до розмови, конкретні до нього претензії, саме от якщо говорити по Дебальцеву? Ну, по Дебальцеву, Дебальцеву треба розглядати в контексті ситуації в загальному секторі, тому що деякі вважають досить вдалим те, що взагалі вдалося вивести особовий склад і техніку. Деякі кажуть про те, що це критична ситуація, яка призвела до трагічних наслідків. Щоб приймати зважене рішення, потрібно вивчити максимально ситуацію, яка складалася на момент прийняття рішення тими посадовими особами, які приймали відповідні рішення, і розуміти, до яких наслідків це призвело. Наразі ми накопичуємо масив даних для обробки, і на час засідання ми вже будемо мати повну картину для того, щоб задавати питання по суті.